Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт» в студії Олег Ендріксон. Дано старт першому відкритому міському турніру з хокею з шайбою серед любителів. Вчора відбувся перший матч, який приніс багато яскравих вражень для численних вболівальників, котрі вщерть заповнили льодову арену. З подробицями Ігор Кононенко. У Кривий Ріг прийшов великий хокей з шайбою. Першою ластівкою стало відкриття міського турніру з цього виду спорту. Змагання носять статус відкритих, і у них візьмуть участь три криворізькі команди, також хокейні дружини з Жовтих Вод, Казанки та Нікополя. Вік хокеїстів від 20 і старше. Всі вони аматори. Ціль цього турніру – це розвиття і популяризація хокею в місті Кривому Рогу і взагалі в цілому в Україні. Ми цим турніром підтримуємо нашу спортивну школу, щоб діти бачили, що і взрослі в цьому виді спорту. Регулярний чемпіонат пройде у кілька етапів, і чемпіон буде відомий тільки весною. Отже, на прихильників хокею чекає багато довгих і хвилюючих миттєвостей. Як, втім, і на хокеїстів, які налаштовані показати тільки цікаву і змістовну гру. В цьому турнірі ми з задоволенням вирішили участвувати, тому що у нас команда вже старенька. Ну, ми тільки в себе там три золотая шайба в свої годи, там ребятам ще шайбу ганяли. Ну, а це то зараз зібралися опять і знали про турнірчик і вирішили поучаствовать, то себе показати на людей, посмотреть. Є можливість всім прийти і посмотреть не тільки, як тренуються діти, спортивна школа, а як тренують, як грають любителі. Потому что здесь любая возрастная категория по 16, по 30, по 50 лет есть с ребятам, которые действительно полюбили этот вид спорта. 6 лет уже ходят, занимаются. Поэтому приходите, просто придите, посмотрите. Зал хороший, свободный, есть места. Весною команда розіграє ще й кубок пам'яті відомого криворізького тренера з хокею Анатолія Безсмертного. Боротьбу за почесний трофей поведуть 4 кращі колективи за підсумками турніру. А вчора на лід вийшли команди Криворізькі Яструби та Саксагань. Перед грою настрій вболівальниці саксаганців був достатньо рішучий. Мені подобається хокей, я прийшла поболіти за свого папу, який грає за команду Саксагань. Я впевнена, що він заб'є дуже багато шайб. Хокей – це вид спорту для сильних, а мій папа сильний. Забігаючи наперед, слід сказати, що прогноз Христини не виправдався. Хоча її батько неабияк пошарпав пір'я суперникам, забивши одну шайбу і зробивши гольовий пас. У підсумку ж криворізькі яструби були сильнішими, перемогли з рахунком 4-2. Причому два останні періоди були нічийними за рахунком. Вирішальним виявився перший, у якому яструби закинули 2 сухі шайби. Починаючи з цього тижня до останнього дня грудня, ігри будуть проходити тричі на тиждень. У понеділок і вівторок о 19:20 і у п'ятницю о 9:00. Вечора. Нещодавно вперше у Кривому Розі Федерація Фунакоші Шотокан Карате провела міський чемпіонат з цього виду спорту. Як він проходив, дізнаєтеся з наступного сюжету. Перший міський чемпіонат з Фунакоші Шотокан Карате і організатори вирішили провести як рейтинговий турнір. Этот чемпионат проходил только среди наших спортсменов федерации, что было более 100 детей от 5 до 12 лет. Этот чемпионат включал в себя три номинации. Это номинация «Кота», номинация «Кумите» и номинация «Физо». И по набранным баллам выводился победитель в каждой номинации своего пояса. Ну что можно сказать, что дети в принципе показали очень хорошие результаты именно в технике «Кота», «Кумите», что они обычно всегда выступают. Но вот техника «Физо» оказалась немножко отстает от того уровня, который необходим. И мы надеемся проводить дальше подобные чемпионаты, чтобы именно подстегнуть детей к хорошему исполнению «Физо». Міський чемпіонат виявив серед наймолодших каратистів найбільш здібних і перспективних спортсменів. Ось що думають про ці змагання юні чемпіони. Мені подобаються ці змагання дуже сильно, тому що там можна показати свою техніку, ката, стойки, походити, подержати прес. Я думаю, що у мене буде взагалі четверте місце, але виявилося так, що у мене вийшло друге місце. Тим, що можна показати, чим тебе навчили. Когда ударит, можно защититься, показать блок. Мне очень понравились эти соревнования. Я очень удивился, что я получила это первое место. Я стремился, когда мой тренер Антон Владимирович показал грамоты, я решил, что надо попахать. За словами Антона Ємельянова, ці змагання були дуже корисними для федерації спортсменів, адже вони виявили деякі недоліки у підготовці. Тож у тренінг каратистів будуть внесені відповідні зміни, а це у свою чергу неодмінно принесе успіх. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендріксон. Зустрінемося наступного тижня. Вдалих вихідних!